15,5 мільйонів гривень на рік можуть економити на ліквідації районних у місті Чернігові рад. Що про це думають депутати та чернігівці? Тіло крокодила завдовжки 1 метр знайшли закопаним у лісосмузі під Прилуками. Підписував буци та фотографувався з юними футболістами. Як футболіст збірної України Андрій Ярмоленко нагороджував переможців літнього турніру. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго усім вечора. Ліквідовувати районні у Чернігові ради чи ні, вирішуватиметься на найближчій сесії Чернігівської міськради. Про це UA Чернігів сказав міський голова Владислава Трошенко. За його словами, необхідність ліквідації рад обумовлена економією грошей. Як сказала начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко, це дозволить зекономити понад 13,5 мільйонів гривень за рахунок скорочення апарату рад. Територіальні центри управління соцзахисту та служби у справах дітей в районах продовжать працювати. До сесії міської ради депутати районних у місті рад мають визначитися зі своєю позицією з цього питання. Детальніше дивіться далі в сюжеті. Для гармонійного, повноцінного управління містом достатньо сформованої місцевої влади у вигляді виконкому, сесії обраних депутатів саме міста і міського голови, і відповідних структурних підрозділів. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко так аргументує питання про ліквідацію районних у місті рад. Для того, щоб розбудовувати партійні структури, ми фактично сьогодні і використовуємо бюджетні кошти, це абсолютно ненормальна ситуація. Районних у місті рад дві – Новозаводська та Деснянська. У першій депутатів 36, у другій – 42. Ліквідувати їх можуть на найближчій сесії міської ради. Якщо рішення ухвалять, місцевих виборів у районні ради у 2020 році не буде. Зі своєю позицією з цього питання депутати Деснянської та Новозаводської рад мають визначитися до сесії міської ради. Ставити питання про те, що це не потрібно, це, на наш погляд, йде перш за все проти прав народу на самоврядування. Перш за все, районні у місті ради – це представницькі органи. Вони реалізують право громадян керувати своїм життям в межах своєї громади. У нас немає впливу на бюджет, на землю, на ключове питання, я хочу звернути увагу, це корупційне питання. Ми, депутати Новозаводської та Деснянської райради, ми позбавлені корупційної складової. Голова Деснянської районної ради Володимир Грецький каже, існування РРАД необхідне. В Новозаводській раді 36 депутатів, в Деснянській раді 42 депутата і в міській раді 42 депутата. Тобто така кількість людей. Якщо будуть не вибори, не буде існувати районних рад, значить кількість депутатів буде 42. Тобто можливість представницьких функцій населення міста Чернігова біля 300 тисяч зменшується практично там, на 60%. За словами Володимира Грецького, до рад звертаються здебільшого і соціальними питаннями. У випадку, якщо ради так і ліквідують, відділи, які вирішують такі питання, перейдуть у структуру міської ради, каже Владислав Атрошенко. Весь функціонал влади, він буде збережений. Робочі місця всім структурам, потрібним чернігівцям, вони будуть збережені обов'язково. Всі соціальні служби лишаться, все це буде збережено. Управління захисту, там територіальний центр, служба у справах дітей, інше, вона набагато більше, і вони переходять на трошки інший рівень оплати праці. Бо це вже будуть працівники міської ради. До сесії у міській раді мають навести економічне обґрунтування ліквідації районних рад, тобто скільки грошей вдасться заощадити завдяки ліквідації. За словами Владислава Атрошенка, до сесії мають провести опитування, щоб з'ясувати думку містян. Я скільки не обращаюся в цю раду, і ні разочку, ні в чому не допомогли, бо чесне слово, просто обідно. Зачем вони тоді? Есть. Просто ви взяли мене за живое. Я не можу все висказати вам. Ну, дійсно, мені дуже тяжело. А тут рядом, скільки не кажу, да хоч ти тресні. Ну. А хто буде вирішувати питання району? Ну, скасувати – то не проблема. А питання хто буде вирішувати? Той, хто скасовує, хай трошки подумає, що він робить. Міська рада не сильно робить і не сильно хоче допомагати. А в цю хоч раду звернутися можна. От у мене мама інвалід, я отримую по догляду. Куди мені потім звертатися?
Тому я проти того, щоб їх ліквідовували. Не потрібно скорочувати її. Людям зручніше звертатися. Город большой, все равно работать надо. Діна Вонг, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Тіло крокодила довжиною 1 метр знайшли у селищі Сухополова, це під Прилуками. Його виявили закопаним у лісосмузі за 50 кілометрів від населеного пункту. Як сказав заступник начальника Прилуцького міськрайонного управління Держпродспоживслужби Володимир Соляник, тварина померла близько 2 тижнів тому. Труп уже в розкладеному стані, зловонного запаху. Практично відібрати проби на бак дослідження на сальмонельоз ми не маємо можливості. Даний труп буде захоронений і проведена відповідна дезінфекція. Перевозить його у біотермічну яму на територію за містом Прилуки. Нема необхідності. Так як дана тварина відноситься до виду рептилій, це холоднокровні тварини. Вони не несуть загрози людям, гостроінфекційними і іншими хворобами вони не хворіють. Кому міг належати крокодил, селищний голова Сухополови Сергій Проценко не знає. Труп і тим більше крокодила на території сільської ради. От, це для мене було дуже дивно, бо я ніколи б не думав, що можливі такі варіанти. Ну, це ж бачу, хоч він невеличкий, маленький, звідки взявся, теж я не розумію. Ми ведемо єдиний реєстр, допустимо, ну, в основному сільськогосподарських, домашніх тварин, але по рептиліях ніхто до нас не звертався. Направити справу чернігівця Олександра Гашпара до канцелярії для її автоматичного розподілу на іншого суддю. Таке рішення прийняв суддя Деснянського районного суду Андрій Сапон. Клопотання про відвід судді обвинувачений подав сьогодні під час судового засідання. Нагадаємо, Олександра Гашпара обвинувачують у завданні легких тілесних ушкоджень водію комунального підприємства «Зеленбуд» Віктору Донцю. Конфлікт між ними стався 29 березня минулого року, коли працівники підприємства пиляли дерева на валу. Подробиці в сюжеті Олександри Денисенко. Близько 2-го дня у Деснянському районному суді Чернігова збираються люди. Кажуть, прийшли підтримати Олександра Гашпара. Олександр Гашпар нам знаком, нам, активістам, які в движенні за зберігання Яловщини. Він з нами був на сесіях, він був з нами в робочих групах, він був з нами во всіх, так сказати, активних діях нашої ініціативної громадськості. Тому я прийшла його підтримати. Я вважаю, що Олександр робить правильну роботу. Я читала про все, що тоді відбулося. Я вважаю, що його притягують упереджено. Олександра Гашпара звинувачують у завданні легких тілесних ушкоджень водію комунального підприємства «Зеленбуд» Віктору Донцю. Конфлікт між ними стався 29 березня минулого року, коли працівники «Зеленбуду» спилювали дерева на валу. Попросив їх пред'явити документи, на підставі яких вони здійснюють вирубку. Вони принесли ксерокопії акта і ордера від 14 лютого. Натомість оригіналів цих документів в них не було. Сказали, що оригінали цих документів у завгоспа чи бригадира, і він має під'їхати. Ну, я почав чекати поліцію. І в той час, коли я чекав поліцію, фотографував дерева, які вони спилювали. І у цьому водію, який там стояв, не сподобалося, що я фотографую дерева, які не спилюють здоров'я. Олександр Гашпар каже, за деякий час у них із водієм почалася сутичка. В результаті якої ми опинилися на землі, штовхалися на землі, після чого нас розтягнули. Коли я встав, у мене було там розсечене палець руки, приїхали поліцейські, вони надали мені першу медичну допомогу. Цей потерпілий, який начебто за медичною допомогою не звертався, до поліції не звертався. І лише коли він зі струском мозку повернувся на підприємство, сів за кермо, повернувся на підприємство, він з'ясував, що в нього там щось не гаразд, і він пішов в травмпункт, де йому порадили наступного дня з'явитися до лікаря на обстеження, а лікар вже наступного дня встановив йому діагноз там струс мозку. Я захищався, в принципі, він почав мене штовхати, і я вже від нього захищався. Ну, тобто, про те, що вони кажуть, що я його вдарив в голову, цього не було. З
Справу Олександра Гашпара мав розглядати суддя Андрій Сапон. На сьогоднішньому засіданні обвинувачений подав клопотання про його відвід. За його словами, суддя має дружні стосунки із начальником Зеленбуду Романом Старіковим та раніше був помічником тодішнього народного депутата Владислава Атрошенка, який зараз є чернігівським міським головою. Суддя, який буде розглядати цю заяву про відвід, залишився лише один суддя, який ми можемо розглядати, якому теж я не довіряю вирішити питання про передачу кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудового розслідування. Від 29.16.00 за прокурор Тетяна Мозгова просить суддю відмовити у задоволенні цього клопотання. Я вважаю, жодних підстав не аргументовано для відводу саме вас як головуючого. Вислухавши всіх, Андрій Сапон приймає рішення. Заява Гашпара Олександра Романовича має бути передана в канцелярію для автоматичного розподілу на іншого суддю, який і має в подальшому вирішити питання відводу головуючому або відмови щодо задоволення такої заяви. Потерпілий Віктор Донець після закінчення засідання від коментарів відмовився. Я вже розказував все, ніяких розказів, я не того, що вже мене півтора года тягають із-за того. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Торік, 13 квітня, в інтерв'ю телеканалу «Дитинець» Віктор Донець розповів свою версію подій. Сказав, Олександр Гашпар вдарив його першим після того, як він зробив йому зауваження. Ну, а я його предупредив. Кажу, ти ж молодий чоловік, фотографіруй те, що, яке воно дійсно. Він мене послав подальше, і він кинувся на мене і вдарив у висок. Я впав наверх. Футболіст збірної України та лондонського Вестгем Юнайтед Андрій Ярмоленко у Чернігові сьогодні нагороджував переможців літнього юнацького турніру з футболу. Нагородження відбулося на стадіоні «Арена Чернігів». Участь у триденному турнірі взяло 150 юнаків та дівчат віком до 13 років. Загалом змагалися 10 команд в області. На нагородженні побувала і наша Валентина Милько. Так, учасники турніру зустрічають Андрія Ярмоленка. На нього він приїхав разом зі своїм юнацьким тренером Віктором Лазаренком. Тим часом на полі проходить заключна гра. За першість у турнірі борються футбольні клуби «Десна» та «Ніжин». За «Ніжинців» вболіває Руслан Попов. Приїхав на турнір підтримати сина, 12-річного нападника Богдана. Побіжає завжди сильніший. Виграє завжди команда, проіграє завжди тренер. Це є футбольна така закономірність. Так що, найголовніше їм всім удачі. Серед інших оболівальників і Олена Бобровська. Приїхала з Прилук підтримати сина Єгора Черненка. Він грає за чернігівську «Десну». Жінка каже, у цьому матчі забив 2 голи. Ми з Прилук надихнув займатися. Дід дуже любив футбол, і син пішов діда. Дуже переживаю, хочу, щоб виграли. Вони достойні. По закінченню гри Андрій Ярмоленко разом з тренером Віктором Лазаренком починає нагородження переможців та учасників турніру. 10 команд вишукувалися півколом. Спочатку статуетки отримали найкращі гравці команд. Потім оголосили переможців турніру. Третє місце виборола команда «Юність-1». Друге місце зайняла «Десна». Перше місце – за футбольним клубом «Зніжина». Звісно, готувалися ми. Неділю сиділи на пляжі, на піску. Лестниця, бар'єри, бігали. Чесно говоря, рассчитывали где-то на первое место, но в конце чуть не хватило. Нагородили також гравців у номінаціях. Кращим бомбардиром став гравець Ніжинської команди Богдан Попов. Общим тренерським советом, судейським, він був признан лучшим игроком турніру. Почав займатися 4 років у ДСФШ міста Ніжин. Із 9-10 років граю у київському «Динамо». Рустам Баєв став кращим воротарем турніру. Грає за команду «Юність-1». Було дуже складно отримати кращого воротаря, тому що турнір був не з легких,
а можна сказати, найсильніших, тому що Однією Ярмоленко займався теж в юності, і мені теж хочеться грати, як він. Я хочу, щоб він розписався на тамбузі, тому що мій брат теж буде грати, мабуть, і за збірну на воротах, мабуть, і в юності. Андрій Ярмоленко ставить автографи на бутсах, фотографується з дітьми. Назарій Духно з команди «Юність-1» підписав свого м'яча. Я дуже чекав зустрічі, тому що він займався в юності, як і я. Віктор Лазаренко тренував Андрія Ярмоленка з 13 до 18 років. Каже, зв'язок підтримують і зараз. Я слідкую за його і станом здоров'я, і як він живе, як його сім'я. Так що зв'язок з ним постійний. Він мало змінився, такий же, як і був. Так що ніякої зоряності за ним я не наблюдаю. Гордість дуже велика. І мені дуже приємно, коли підходять люди і висловлюють слова благодарності за підготовку такого гравця. Це дуже приємно. Дітський футбольний тренер, це, знаєте, це як старі наші батьки, тому що ми дійсно проводили дуже багато часу. Андрій Ярмоленко каже, проведеним турніром задоволений. Розповідає, як виникла ідея. Взагалі, чому я захотів іменно проводити ці дитячі турніри, тому що я от до сих пор, мені вже там буде 30 років, але я все одно пам'ятаю кожен дитячий свій турнір, і у мене прям, можу там розказати прям до самих мелочей, як зіграли там з тою командою, хто забивав. І тому що це такі турніри, які залишаються на всю життя. Валентина Мелько, Олександр Сідько, новини на ЮА Чернігів. Троє чернігівських патрульних, які вибороли бронзу на чемпіонаті України зі стронгмену, повернулися до Чернігова. Олександр Шестак на змаганнях травмував ногу, а тому на фінальній п'ятій вправі його замінив Антон Дмитренко. Усі п'ять етапів змагання подолав патрульний Євгеній Іващенко. У загальному заліку хлопці здобули третє місце. З якими емоціями повернулися з острова Хортиця, де проходили змагання, розказали нашій Дар'ї Янушкевич. Найбільшою нагородою це було, коли я приїхав додому. І у мене на холодильнику висіла картинка, намалював син 4,5 роки, намалював мене з бородою і з двома медалями. І написав: «Тато, я тебе люблю». Так привітав бронзового призера Антона Дмитренка його 4-річний син Кирило. Поліцейський каже, на змагання поїхав заради нього. Хоче бути для сина прикладом. А тому бронзова медаль – це початок. У планах повернутися за золотом. Залишилась якби така недоговорене слівце. Хочеться прийти і доказати, що все-таки можна на перше. І якби доробити те, що не доробив цього разу. На чемпіонаті України зі стронгмену серед патрульних бійці змагалися у п'яти вправах. Перевертали колесо вагою 360 кілограмів і піднімали патрульний автомобіль. Його чернігівська збірна підняла 14 разів за 30 секунд. По сумі 4 завдань, на кожному заданні ми фінішували майже завжди другими. Тобто до 5 завдання ми були на другій сходинці, і між нами і Київським департаментом у нас був відрив в 2,5 бали. Тобто ми були на другому місці. Заключне вправо – це було підйом машини, але в нас один учасник, основний – це Саша, який зі мною виступав 4 вправи, він травмував ногу. Тому вийшов на запасний, це Антон, ми підіймали автівку. Травмував ногу Олександр Шестак під час розминки з колодою. Не вийшов на останню тягу, тому що впустив металеву колоду на ногу, і кров там не буду до речі розказувати, дуже боляче, тому був змушений в кінці. І добре, що так у нас була заміна, Антон. І вступив, і ми якось дійшли. Тиждень Олександр Шестак буде відновлювати сили, а потім повернеться до тренувань. Антон Дмитренко і Євгеній Іващенко без перерви одразу підуть до зали. Від себе
вижав все, що міг, собою задоволений, але завжди є над чим працювати, тому до наступного року буде інша підготовка, будуть інші результати. Я на себе дуже злий, тому що я знаю, що міг би краще, і я розумію, що через що не вдалося нам взяти друге місце в останньому конкурсі, коли піднімали машину, там не вистачило всього-навсього двох разів. Свої помилки я знаю, і в наступному році, якщо поїдемо, то я думаю, що шансів вже не залишимо. Особисто мені ці змагання відкрили новий вид спорту для мене. Можливо, надалі спробуємо себе в більш професійному кругу, не тільки серед поліцейських. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Такою була середа, 12 червня. Завтра інформаційний день розпочне моя колега Дар'я Янушкевич. Дякуємо, що залишаєтесь Суспільним, та приємного вам вечора.